Південна Корея влаштувала ракетні навчання у відповідь на вчорашнє ядерне випробування КНДР. Під час тренувань відпрацьовували, зокрема, і ймовірний удар по північнокорейському ядерному полігону. Задіяли винищувачі F-15 та балістичні ракети великої дальності. Тим часом глава Пентагону Джеймс Меттіс заявив, що в разі загрози для США та їхніх союзників у регіоні Пхеньян отримає масовану військову відповідь. Сьогодні Рада безпеки ООН збирається на екстрене засідання.